Варпродакшн та Азгардіан Комікс презентують. В час, коли з попелу імперій постане нова молода держава. Коли небезпечні технології, містичні культи та шпигунські інтриги захоплять Європу, а підступні вороги зажадають крові, нові герої стануть на заваді силам темряви. У головних ролях Павло Скоропадський як гетьман української держави. Сьогодні ми святкуємо долучення Кубані та Зеленого Клина до нашої країни. Привид царя Миколая II. Призиваю вас, мої кріпостні душі. Шпигунка Агнешка Бжезинської. Ренце догори, Москалику. Агент контррозвідки Максим Кривонівський. Прийшов час послужити батьківщині, панове. Верховний комунар Ленін. Моя красна армія заступить вас! Перший президент України Михайло Грушевський. Підходьте, я чекаю. Також фантастика, пригоди, жахи, гумор та екшен у шокуючому фантастичному стімпанк-блокбастері «Воля». Шукайте графічний роман «Воля» у книжкових та комікс-крамницях або замовляйте на сайті з травня 2017 року.